Хлопці, дуже дякую. Першу інформацію про поранення. Президент подякував родинам моряків за витримку і розуміння, наголосивши, що пишається залізною волею і патріотизмом полонених, які вони виявили в ході атак і захоплення Російською Федерацією трьох українських кораблів. Петро Порошенко попросив про зустріч з родинами, аби запевнити, він і його команда роблять все можливе для якнайшвидшого повернення моряків додому. Ми не йдемо ні на які компроміси. І коли кажуть, чи є якісь попередні умови для того, щоб ми робили будь-які подальші кроки, я кажу, що перший крок – воїни додому. Уся Україна об'єдналася, аби підтримати і врятувати їх з російського полону, а перемовини з лідерами різних держав та міжнародних організацій не припиняються ні хвилини, запевнив Петро Порошенко. У мене відбулися переговори з 18 головами держав та міжнародних організацій, включно з НАТО. Одразу ж після цих переговорів всі вони виставили абсолютно чітку вимогу щодо президента Путіна. Перше – повернути воїнів, друге – повернути кораблі, третє – забезпечити безперешкодний прохід Керченської протоки. Президент поінформував, що атака на кораблі відбулася за обставин передислокації ротації до нового місця базування кораблів. Відповідно до Женевської конвенції, українські моряки є захопленими внаслідок прямої військової та збройної агресії і мають статус військовополонених за всіма міжнародними законами. Тому вони просто не можуть бути осуджені судом самої держави-агресора, пояснює глава держави. Не вашим неправильним судом судити наших хлопців. Вони по статусу, по Женевській конвенції, є військовополонені і не підсудні жодному кремлівському суду. Чому? Бо там немає ні правди, ні справедливості, ні закону. Петро Порошенко також повідомив, що Російська Федерація проігнорувала і не виконала рішення Європейського суду з прав людини щодо надання інформації про стан наших полонених моряків. Я дав доручення міністру закордонних справ терміново зв'язатися з Міжнародним комітетом Червоного Хреста в Женєві, і щоб Червоний Хрест відправив спеціальну місію для перевірки стану наших хлопців. Хочу передати вам прапор, який вийшов з Крима. Це прапор, який був на Красноперекопську, а сьогодні він Яні Капу. Вам на згадку про цю подію і дякую за підтримку. Передав вам його. Я думаю, що ми з цим прапором будемо зустрічати наших військовополонених. Петро Порошенко висловив сподівання, що після звільнення моряків з полону матиме нагоду сказати кожному ще більше